Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Марко Ручка. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Дніпряни б'ють на сполох. Балку довго забудовують багатоповерхівками та магістралями. Працівник виробництва вже зі студентських лав. Не прибирали від снігу подвір'я, заплатити штраф. У Підгородному вирощують та зберігають фрукти за унікальною голландською практикою. І про це все більш детально. Контрольні скасовуються. У Дніпрі замінували одночасно три школи – номер 29 на вулиці Батумській, номер 121 на Гулі Корольової та номер 118 на вулиці Богдана Хмельницького. Повідомлення про замінування поступило на електронну пошту одного з навчальних закладів. Педагоги викликали поліцію, рятувальників. Школи обнесли сигнальними стрічками. Територію обстежили кінологи та вибухотехніки. Учнів молодших класів евакуювали, а старшокласники відпустили додому. Замість природи – бетонні стіни. Дніпряни б'ють на сполох. Балку довго забудовують багатоповерхівками та магістралями. Тож, мешканці міста зібралися на громадські слухання, аби дізнатися, як вирішити цю проблему. Усі деталі у нашої Марії Бондар. Публікація генерального плану розвитку Дніпра на сайті міськради сколихнула громаду. Одна зі змін – забудова балки довга. Тут мігрують птахи, на землі живуть зайці, лисиці та їжаки. Поряд річка Жабокряк, вона забезпечує нормальний рівень вологості для прилеглих мікрорайонів. І саме забудова балки може зруйнувати не лише домівку тварин, а й мікроклімат міста, впевнені екоактивісти. Ми, активна громадськість, не проти застройки. Це дійсно проблемний участок города, который давно нуждается в обустройстве, в строительстве, но мы очень просим, чтобы наші пожелання о том, щоб спасти річку, були услышані. На слухання щодо забудови балки прийшов цілий зал. Більшість присутніх бідкаються, їхні будинки будуть сповзати вниз. Більше того, дніпрян не попередили про забудову природньої території. Із архітекторів, із розробників ко мені не підходили. Я живу в центрі, на вулиці Южній. Не підходила. Я в глаза не бачив ні одного чоловіка. Доповідачі, котрі мали пояснити людям щодо забудови, на слухання не з'явилися. Більш того, головний інженер проєктів давати коментар на камеру відмовився. А головний архітектор міста взагалі не бачить проблеми в забудові балки. Ну, тут якраз неоднозначне мнение. З точки зрения градостроительної документації, там ніяких ограничений у строительного освоєння. Екологи ж намагаються пояснити, якщо продовжити руйнувати природні парки, настане час, коли нічим буде дихати у Дніпрі. Природа, вона на сьогоднішній день потребує саме захисту. Більш за все, бо ми, люди, просто будуємо і не думаємо про те, що нам потрібно і чисте повітря, і просто іноді, щоб нас мозок наш просто насолоджувався тишею. Три години обговорень і ніякого рішення. Місцеві розійшлися по домівкам в надії, що забудовники рішення змінять. Адже балку довго за бажанням можна перетворити на туристичну зону як для дніпрян, так і для гостей міста. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Опалювальний сезон у Дніпрі відбувся майже без суттєвих проблем. Про це повідомили очільники асоціації ОСББ «Добробут» та ЖБК 118 «Ореол». У житлових будинках провели низку ремонтних робіт, які покращили умови подачі опалення у квартири. Мы говорим о том, что в целом в домах, благодаря промывке системы отопления, благодаря гидравлическим испытаниям, мы действительно за летний период много сделали работ. Также, будем говорить, поменяли некоторые узлы, некоторые половину системы отопления для того, чтобы действительно нормализовать. Зима уже цього тижня. Це прогнозують синоптики. До снігу комунальники готуються заздалегідь. Вони чистимуть вулиці та будинки від бурульок, а от підприємці мають розгрібати замети поблизу своїх офісів самостійно. Якщо у вас ресторан, то ваші 100 метрів, кіоск – 10, гараж – 5 метрів з усіх боків.
Якщо правила прибирання території порушили, спеціальна міська комісія випише штраф – максимальний 1700 гривень. Більше того, згрібати сніг в одне місце не можна, його треба вивезти геть. Все пространство от его фасада и вплоть до бордюрного камня, который, за которым начинается проезжая часть, является прилегающей территорией предприятия, которое является собственником, вот, либо арендует помещение, находящееся на красной линии, какой бы оно ширины ни было. Значит, от тыльной стороны здания распространяется прилегающая территория на полностью, на всю придомовую часть. Черговий ЦНАП відкрився на Дніпропетровщині. Відтепер власний центр надання адмінпослуг мають і мешканці Покровської об'єднаної громади. Він став 63-м у регіоні. Громада готувала проєкт 2 роки. На реконструкцію будівлі витратила понад 5 мільйонів гривень. Ми сьогодні зацікавлені в тому, щоб всі види послуг, які надаються навіть державою, надавалися саме у нашому ЦНАПі, бо ми для цього маємо всі можливості. Тепер у Покровському ЦНАПі можливо буде отримати 156 видів послуг. Серед них – соціальні та земельні. Можна зареєструвати нерухомість та бізнес. Наступного року кількість послуг планують збільшити до 200. Це дійсно знакова подія для нашого регіону, тому що нас стає більше, і ми стаємо більш міцними і більш такими розвинутими. ЦНАП облаштували. Крім того, спеціалісти центру зможуть обслуговувати людей з обмеженими можливостями безпосередньо прямо вдома. Для цього в поміч 22 нові мобільні кейси. Ми поїхали в якийсь населений пункт, людина прийшла до нас на прийом, і вона хоче отримати довідочку. Відкриваємо, знаходимо і можна прямо на місці роздрукувати цю довідочку. До кінця року в області планують відкрити ще декілька ЦНАПів у Марганці, Царичанці та Божедарівці. Микита Шмалько, Кристина Малікова, Євгеній Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Безкоштовний медогляд. Його проведуть для людей з вадами зору. 3 грудня в консультативній поліклініці лікарні імені Мечникова. Така акція в медустанові проходить вже 8-й рік поспіль, приурочена до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Всі, хто завітає на медогляд, отримують консультацію провідних лікарів та професорів. Щорічно лікарня Мечникова проводить такі соціальні акції для людей з цієї категорії, для людей з інвалідністю по зору. Адже отримати якісну медичну допомогу, отримати консультацію, зазвичай для таких людей може бути дуже складно. На учеті обласної організації стоїть около 2,5 тисяч людей з інвалідністю зрення, які ще мають інвалідність і не стали на учет. Таких дуже багато, десь около 30 тисяч в області. На Дніпропетровщині запрацювала Рада ветеранів АТО ООС. До неї увійшло понад 40 громадських організацій та спілок. Це об'єднання військових, сімей, загиблих та зниклих безвісти, капеланів, волонтерів. Вступити до Ради може кожен бажаючий. Вона сприятиме ефективному вирішенню проблем воїнів та їхніх родин. У Раді ветеранів 14 комітетів, кожен з яких відповідає за певний напрямок. Реабілітація, виділення землі, соціальна допомога. Планується, що Рада ветеранів-атовців збиратиметься раз на 2 місяці. Комітети – частіше. Дуже часто виникає така проблема, що одна ГО вже давним-давно знайшла вирішення, працює в якомусь напрямку, а багато інших просто про це не знають і вони б'ються як о стіну. Тобто тут, об'єднавшись в комітет, можна винести своє питання і навіть не звертаючись там, да, до влади, тут же сразу в комітеті підкажуть, як це вирішити, як закрити питання. Працівник виробництва вже зі студентських лав. В Україні почали впроваджувати систему дуальної освіти. Тобто, студенти не просто відвідують лекції, а й працюють під час навчання, аби закріпити знання та опанувати професію. На Дніпропетровщині до новацій долучилися вже 7 навчальних закладів. Про практичні аспекти дуальної освіти дізнавалася наша Олександра Філь. Андрій навчається на 5-му курсі Дніпровської політехніки. На лекціях він отримує теорію, а на практичних парах – робочий досвід. У цьому полягає принцип дуальної освіти. Я думаю, що це дуже востребовано зараз, тому що
студентам нужна практика больше практических занятий. В университете не хватает практического обучения как такового. Есть лекции, но под ним только лекциям ты не сможешь понять, как происходит все уже на производстве. Дмитро навчається за дуальною освітою вже півтора роки. Зараз він отримує досвід на підприємстві. За фахом – інженер-проєктувальник. Це дуже хороший опыт. Применять те знания, которые мы получаем в университете вот в процессе обучения, уже на практике, на работе. То есть не когда мы выпустились и все это забыли, и потом заново вспоминаем, а сразу вот на свежую голову. Викладачі ж розповідають, у деяких вишах створюють спеціальні лабораторії, аби студенти опанували робоче обладнання вже в стінах університету. Наш студент, він навчається в університеті, він не пропускає заняття, він виконує всі свої функції стосовно навчання, а додаткову практичну підготовку він отримує на підприємствах, на профільних підприємствах тієї спеціальності, за якою він проходить відповідну програму. Тепер керівники закладів освіти мають укласти договори з підприємствами, що беруть участь в експерименті. Студенти перед зарахуванням на дуальне навчання проходять відбір. Його проводить роботодавець. Після підписують тристоронній договір та трудову угоду. Наші студенти на випускних курсах вже мають можливість практикувати свої навички при роботі з підприємствами. Тобто вони фактично є вже співробітниками на певних умовах в бізнесі, в промисловості або на державних підприємствах. Дуальна освіта – це європейська практика. В обласному департаменті освіти кажуть, співробітництво університету і роботодавців – це формула, яка приведе до професійних працівників у майбутньому. Навчальний заклад надає теорію, основи практичних знань. Далі роботодавці, які замовляють для себе кадри, які проводять профорієнтацію, які допомагають закладу в забезпеченні матеріальної бази, організовують на своїй базі практичну частину підготовки. Можливість опанувати майбутню професію на підприємстві без відриву від навчання тепер мають студенти понад 40 навчальних закладів України. Вони – учасники пілотного проєкту. Дніпропетровщину представили 7 вишів та коледжів. Це найбільше з-поміж 16 областей, що долучились до експерименту. Олександр Філь, Юрій Краснощок, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровська легкоатлетка, паралімпійська чемпіонка Оксана Бутурчук привезла з чемпіонату світу 2019 одразу 2 нагороди. Вона посіла 2 місце на дистанції 400 метрів та 3 місце на дистанції 200 метрів. Про свої перемоги та підготовку до чемпіонату в Токіо Оксана розповість нам у студії. Тож, добрий вечір, Оксано. Ми вітаємо вас із призовими нагородами. Тож, розкажіть, як пройшли змагання та чого не вистачило до першості? Та покажіть нам ваші медалі. Так, ось медалі. Гадаю, до першості не вистачило. Ну, по-перше, в мене така суперниця, яка в мене виграла в Ріо 2016 і зараз перемагає. То я її завжди порівнюю з Болтом у здоровому спорті. Але є натхнення, Болта все ж таки перемогли і можливо, і мені вистачить підготовки, щоб змагатись і за перше місце в світі. З якими складнощами ви зіштовхнулись на чемпіонаті 2019? Особливо складнощі не було, але мені довелось змінити гайда, людину, з якою я біжу, який допомагає мені бігти. І, можливо, десь якісь технічні моменти, ми ще настільки не збігані, щоб є резерв показувати більш високий результат, якщо ми більш детально зможемо відшліфувати нашу техніку. Ваші досягнення дозволяють вам брати участь у Паралімпіаді 2020 у Токіо. Як готуєтесь та чи нервуєте? Особливо не нервую, тому що це вже буде 4-та паралімпіада в моєму житті. Вже є і плани підготовки у тренерів, і все. Єдине, чого не вистачає, це бази, якої в нас не стало, і яку обіцяють побудувати у місті Дніпрі, на що ми дуже сподіваємось. А так, плани головних тренерів та особистого виконувати. І головне, щоб не було травм, тому що це дуже важливо для спортсменів.
Про базу. Хто вам її буде будувати? Нам його обіцяв її уряд, і ми дуже чекаємо, але міська влада та обласна вже виділили землю тут у Дніпрі, і це буде аналог бази, яка у нас була в Криму, в Євпаторії, на жаль, яку втратив паралімпійська команда «Інваспорт», тому ми дуже чекаємо цю базу. Вашу історію екранізують у фільмі «Пульс». Розкажіть детальніше, коли поступила ця пропозиція, як ви відреагували, що вашу історію життя екранізують? Ну, спочатку я навіть не пішла на контакт з режисером Чеботаренко Сергієм. Він намагався взяти в мене інтерв'ю, пояснити, що хоче зняти про мене фільм, але я це все не повірила. Але згодом ми зустрілись, записали інтерв'ю. Це був 2018 навесні. І вже через рік, ось навесні цього року, почали зйомки. І поки вони, мені здається, не почались, поки я не підписала контракт, що мою історію екранізують, мені не вірилось. Але вже зйомки закінчились ось у ноябрі, я знаю, і 30 січня 2020 року буде прем'єра у всіх кінотеатрах. Тобто це повний повнометражний так, фільм? Так, так. Привітаємо вас, коли відбудеться прем'єра. Дякую. Так, ще таке питання. Чи є у вас та людина, хтось або щось, кому ви присвячуєте свої перемоги? Ну, найчастіше це моя сім'я. Мене надихає чоловік. Він у мене по ветеранам виступає в дзюдо. І постійно привозить призові міста, чотирикратний чемпіон світу. І він трошки старший за мене, але він не зупиняється, і тому я не зупиняюсь. А перемоги найчастіше дітям, тому що хочеться бути для них прикладом в житті. А для вас є якась людина, яка є для вас прикладом? Ну, мій чоловік. Чоловік. Да, Балабан Сергій. А як досягти бажаного та вправно йти до своєї мети? Порадьте щось нашим глядачам. Ну, вірити, дуже хотіти, мабуть, і не відмовлятись від допомоги на своєму життєвому шляху. Тому, якби не моя родина, яка мені допомагає, і взагалі навіть в нашій команді, завойовуючи такі високі медалі, це завжди на шляху до успіху є команда, яка йде з тобою. Самому дуже важко досягти якогось успіху, тому цінувати це треба, пам'ятати і давати змогу допомагати. Оксана, дякую вам, що завітали в студію відкритого. Ми бажаємо вам якнайбільше перемог. Дякую. Вирощування яблук за іноземними технологіями. У Підгородному вирощують та зберігають фрукти за унікальною голландською практикою. Враховують навіть склад повітря. Плоди за розміром, вагою та навіть кольором сортує спеціальна машина. Бачила це і наша Яна Степаненко. Вже два роки з 7 до 17 години сортує яблука Людмила Ханенко. Роботу свою полюбляє. Каже, садівництво – взагалі це діло благородне. Важливо виконувати свою працю на совість. По ленті йде, обов'язково в початках. Яблуко має бути чисте, без нажатій, без різних трещинок. Яблуко викладається в ящик. Ящик відправляється по ленті, мальчики забираються в тіру, слажують. Після сортування яблука зберігають ось у таких холодильних камерах. Їх 20. В кожній по 250 тонн. Тут створено спеціальне газове середовище та майже немає кисню. У нас є параметри, при яких потрібно хранити яблука. Це непосредственно 1%, 1,2% кислорода, 1,5-2,5 CO2 в зависимості від сорта яблук, температура від градуса до 1,5, опять же, все в зависимості від сорта яблук. Розподіляти такі великі об'єми яблук не так вже й важко, як здається на перший погляд. Треба лише зайти у додаток на смартфоні. Здесь можна зайти сюди удалено з смартфона. Поменять любой параметр, просмотреть всю историю положения всех датчиков, всех контрольных точек, температуры воздуха, СО непосредственно в любой из камер с 20, которые у нас сейчас есть. Любой параметр мы можем посмотреть, можем включить, выключить. Все можно делать удаленно, не находясь здесь. С обычного телефона только нужен интернет. Товариство «Сади Дніпра» – один із ключових виробників-експортерів яблук в Україні. Майже 80% фруктів реалізують на експорт. Постачають до Європи, Близького Сходу та Південно-Східної Азії. Ми вирощуємо 6 сортів яблук. Це найбільш відомі сорти, які признані во всьому світі. Они являются, скажем так, международными сортами яблок. В основном это такие яблоки, как Фуджи, Голден, Греммі Сміт, Гала. Працюємо з вченими з університету голландського по зберіганню
ми вкладаємо, інвестуємо в свої знання, в своє виробництво. Ми намагаємося не просто виростити яблука, а доставити його до клієнта остаточного гарним, смачним, якісним. Ми працюємо над цим. Міжнародний попит на яблука змушує збільшувати своє виробництво, кажуть садоводи. Тож в найближчі 2 роки під Дніпром планують звести новий комплекс з вирощування фруктів. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з відкритим.